Шановні, я зараз закрию комісію, до того все закінчимо. Баті Гофман, будь згодом. Ну що кажіть, ви такі факти були, що ви ж такі робите? Саме так бурхливо та емоційно відбулося засідання комісії з аналізу роботи Центру безпритульних тварин. Представники громадськості на чолі з зооактивістами вимагали розібратися у роботі стерилізаційного центру. Хотіли бачити, як ви пам'ятаєте, журнал обліку відловлених тварин із зазначенням дати, місця відлову, а також дати повернення. Ми хотіли бачити наявність журналообліку прилаштованих тварин. Ми хотіли бачити наявність реєстрації тварин, це анкети і посвідчення тварин, які прописані в програмі, і протокол відлову прописаний в програмі. Ми хотіли бачити наявність журналообліку стерилізованих тварин із зазначенням номеру кліпси та датою стерилізації. Зазначимо, що усі перераховані пункти відносять до бюджетних коштів, тому, за словами пані Світлани, головна мета зібрання – це підтвердження витрат фінансування, а не вдосконалення роботи установи. Те, що ви надали, можна написати багато що. Я хочу, щоб ви підтвердили, що ви стерилізували 122 кота і витратили на це 63 тисячі 500 гривень, це ви стерилізували кота за 520 гривень, на хвилиночку. Проте, як запевнила директор центру, такі журнали обліку ведуться щоденно і є офіційними. Облік кліпс журналу, якщо ветеринар ставить кліпси, він вперше працює з кліпсами, і в нього в руках ламається 4 кліпси, то ми їх списуємо. І ми їх списуємо через бухгалтерію КПП. Це є офіційні списання. Якщо в нас ламається кліпсатор, ми так само його списуємо через бухгалтерію КПП. До того ж, у підтвердження слів керівника центру щодо використання коштів міського бюджету прозвітував начальник управління КТП 1728. Структура цих коштів наступна. Це заробітна плата, сплата комунальних платежів, електроенергії, вода, придбання продуктів харчування, і придбання там, відповідно, якогось інвентаря для того, щоб, наприклад, проводити там і відлови, та інше і тому подібне. Крім того, крім виділення цих коштів, в нас є також, як можна звати її, благодійна допомога. Попри усі гарячі дискусії, конфлікт так і не вирішили, тому на 14 травня призначили виїзну комісію безпосередньо на територію самого центру, аби перевірити усі документи та витрати установи. Діана Храбан, Віталій Лазарчук, випуск новин.